Дев'ятикласник Артем приїхав із Маріуполя. Це його перша всеукраїнська олімпіада з інформатики. Хлопець впевнений в своїх силах, оскільки програмуванням займається 5 років, постійно бере участь у конкурсах та має декілька власних проєктів. Зараз я розроблюю портативний аналізатор повітря, який дозволить кожній людині в будь-якому місці слідкувати портативно за станом повітря. І вже він випробовується в моєму місті. Програмування дозволяє зробити тобі усе завгодно. Воно дозволяє зробити делегацію усіх непотрібних речей на машину. Тобто ти займаєшся тільки самим головним, а усе інше непотрібне робить машина. Саме програмування та вирішення логічних завдань – основа олімпіади з інформатики. Протягом 5 днів учасники розв'язуватимуть низку задач, які оцінюватимуться залежно від оптимальності обраних алгоритмів. Всеукраїнська олімпіада з інформатики – це єдина олімпіада, де перевірка здійснюється автоматизовано. Тобто вони відправляють своє рішення і зразу бачать бали. Це діти, які вміють працювати над собою, які вже дуже немалих успіхів досягли. І в нас є немало таких прикладів, коли вони навіть після 11 класу отримують запрошення працювати в провідних фірмах. Традиційно в 4-му етапі Всеукраїнської олімпіади з інформатики беруть участь учні 9-х, 10-х та 11-х класів. Місце проведення постійно змінюється. Цього року юних програмістів зустрічає Миколаїв. Почесно, але і відповідально, бо організаційні моменти забирають дуже багато зусиль. Але хочеться, щоб учні могли продемонструвати свій рівень компетентності і продемонстрували це не лише для України, продемонстрували, що Україна – це досить потужна держава, яка має хороший інтелектуальний потенціал. Всеукраїнська олімпіада з інформатики триватиме до 6 квітня. На цьогорічних учасників чекають призові місця та нагороди. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.